І до теми Азовсталі, то завод вже перетворився на руїни. Оприлюднені нові супутникові знімки Maxar Technology, зроблені 29 квітня, напередодні буквально. Майже всі будівлі на сталеливарному заводі зруйновані. У дахах великі дірки, явна ознака військового удару, можливо, ракетного. Деякі покрівлі повністю обвалені. Масштаби руйнувань просто жахають. Пане Дмитре, на вашу думку, яка кінцева мета у Маріуполі для окупантів? Вони хочуть його повністю стерти з лиця землі, вбивши наших захисників, наших мирних жителів. Чи вони намагаються до 9 травня цієї дати, яку вони так люблять, якийсь, бодай, якусь перемогу подати для внутрішнього споживача в Ерефії? Ви знаєте, ну по 9 травня, давайте, по-перше, росіяни вже зрозуміли, що не вдасться жодної перемоги дати на загал. Більше того, ватажок терористів так званої ДНР Кушилін скасував парад на 9 травня в місті Донецьку. Оце показово те, що, власне, окупанти зрозуміли, що сакральні дати, чисельна перевага, військові злочини жодним чином не можуть зламати духи супротив українських захисників. Як ви слушно зауважили, однією з цілей Путіна є фізичне знищення захисників Азовсталі. Він в першу чергу це передослідує. Мовиться про, власне, бійців полку Азов. Тобто, в російських ЗМІ нагнітається істерія з приводу так званих нацистських формувань, відповідно, Путіну конче необхідно хоч якийсь успіх у військовій операції, денацифікації, як це люблять говорити російські ЗМІ, показати в моменті якраз, на жаль, фізичної ліквідації українських героїв. От про це і треба говорити. І про це, про підступну, підлу, злочинну тактику російських окупантів свідчить і те, що, уявіть собі, матерям українських захисників висилають фото їхніх загиблих дітей, яких, до речі, до цього зафільмували, що його взяли в полон. Тобто йдеться про те, що окупанти розстрілюють полонених українських героїв, а відповідно це так само є військовим злочином. Українській стороні варто документувати всі ці злочини, щоб в подальшому жоден з конкретних виконавців і відповідно високопосадовців Російської Федерації не змогли уникнути кримінальної відповідальності. Всі мають відповідати від виконавця до людини, яка дала злочинний наказ. Я ще раз підкреслю, йдеться про те, що знищують навіть важко поранених і полонених. Оце досить небезпечно. Пане Дмитре, ось ви сказали, що ватажок Пушилін так званих псевдореспублік ДНР, там я навіть не пам'ятаю, якої там псевдореспубліки він ватажок, відмовився від параду, а власне в Росії все ж таки він відбудеться, ось цей день Побєдобєсія, Путін проведе на самоті, не запросив він навіть своїх друзів, там ні Лукашенка, нікого. І ось власне ЗМІ пишуть, що Путін на 9 травня може оголосити масову мобілізацію в РФ. Велика Британія прогнозує, що Росія може використати святковий парад, щоб оголосити про масову мобілізацію резервів для останнього удару по Україні, нібито. Міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес заявив, що кремлівський диктатор може оголосити нову війну світовим так званим нацистам, повідомляє Daily Mail. Далі цитата. Путін, який зазнав невдачі майже у всіх цілях, може спробувати консолідувати те, що у нього є, і просто стати свого роду раковою пухлиною всередині країни, додав Волес. Водночас очільник Міноборони не має доказів таких планів Москви, мовляв, такий висновок він зробив із врахуванням попередніх коментарів. Пане Дмитре, як ви вважаєте, наскільки взагалі самі росіяни готові, аби встати зі своїх диванів і підсилити, власне, військо оте російське і піти на вірну смерть сюди в Україну? Чи, можливо, Путін буде шукати додаткові ресурси і резерви, можливо, із російського контингенту там у невизнаному Придністров'ї? Можливо, говорили так само про мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. Наскільки взагалі імовірне ось це підсилення? Чи те, що зараз є, ось той склад, він таким і залишиться у такій самій кількості?
Давайте почнемо з параду 9 травня. Не Путін не запросив, а відмовилися і навіть його стратегічні партнери по ОДКБ. Мовиться про те, що Казахстан офіційно повідомив, що не буде приймати участь в параді. Те саме стосується Узбекистану. Тобто Путін дійсно останє залишиться на самоті, але через позицію навіть стратегічних партнерів. Друге, що стосується загальної мобілізації в Росії, її може оголосити тільки президент Російської Федерації і за умови, якщо бойові дії тривають безпосередньо на території Російської Федерації. Це то йдеться про акт зовнішньої агресії проти Російської Федерації. Це згідно законодавства самої Російської Федерації. Ну, я розумію, що закон і Російська Федерація – це речі, тобто їх не можна ставити на одні терези. Але менше з тим, навіть, скажімо, законодавчої бази для оголошення загальної мобілізації немає. Будуть шукатися дійсно внутрішні резерви. Це так званий союз добровольців Донбасу.